На подвір'ї грає оркестр. У весільному танку кружляють пари, кола молодих хлопців і дівчат. А в хаті гнуться весільні столи від страв, сяє в келихах іскристе вино. Допізна гримить колгоспне весілля. В селах Буковини стало традицією справляти весілля восени, коли закінчено збирання врожаю. Село Валєво Кіцманського району. Одружується Іван Куніцький, бригадир тракторної бригади з села Бридок, і Єлизавета Білокрила з села Валєво, яка працює художнім керівником сільського будинку культури. Молодої молодого супроводжують дружби, родичі, гості. З нагоди торжества просторий зал будинку культури відповідно прикрашений. При вході читаємо привітання з одруженням, міцна сім'я, міцна держава. Цілим, по якому ступають молоді і молода, піонери посувають квітами. З піснями, музикою всі вирушають до хати молодої. На зустріч виходять батьки. Молодий і молода вклоняються.